В пансіонаті проживають 115 літніх людей, з них 56 жінок. Всі вони різні. Хто вишиває, хто вірші складає, хто малює. Тамара Шакіна – майстриня на всі руки. Живе в пансіонаті понад 20 років та своїм прикладом доводить – кохання та життя тривають і після 80-ти. Значить, попали ми сюди з мужем. Він пожив немножко, умер, я жила одна. Ну, займалася художньою самодіяльністю, організовувала, в общем, в своєму була плані. Ну і от зараз вже живу з новим чоловіком, вже 7 років. Він без двох ног. Він, вірніше, з ногами, але він не ходить. От так, він просто незрячий. Дуже хороший чоловік, дуже здорово поє, і ми з ним дуже щасливі. Ще одна жінка, з якою ми познайомились, це Світлана Головченко. Розповідає, понад 40 років пропрацювала конструктором на Чорноморсуднопроект. З 1 липня 2017 року проживає в пансіонаті. Адже всі рідні жінки загинули, а вона потребує сторонньої допомоги. І так як нікого не було, я вирішила оформити документи і сюди прийти, тому що треба з кимось спілкуватися, одиночество не красить людину. Жінка вперше відзначає 8 березня не з рідними і у захваті від концерту, який підготували для них діти. Ну, діточки стараються, вони маленькі, я коли-то теж була дитиною. Дуже навіть приємно. Приємно, що нас не забули, що прийшли на 8 марта, що ми не одинокі. Концерт для мешканців пансіонату підготували благодійники – фонд «Доброта і довіра». 35 дітлахів танцювали, співали і вітали своїх глядачів. Серед них 8-річна Іванна Мацола. Її мама і бабуся доглядають літніх людей в притулку. І дівчинка також долучилась до привітань. Мені хотілося, тому що у них більше нікого немає. І їм буде, я думаю, їм буде приємно. На сьогоднішній день к старикам сьогодні ніхто не приїхав. Это хорошо, что волонтеры, да, собрались еще дополнительно, они там собирали денежку, собирали детские открытки, но это просто вот прийти, да, грубо говоря, там не закупили какие-то сладости, они передадут открытки, бабушкам там мимоски купят, но все равно хочется живого общения, хочется детей, хочется, знаете, какого-то праздника. На завершення концерту всі присутні отримали солодощі та листівки з привітаннями. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.